Хто така Соня Морозюк і скільки коштує її мазня? Художниця сенсів або ж українська штучно розпіарена Соня Морозюк у свої 25 може похизуватися муралами у центрі столиці, колабораціями з брендами, українськими зірками та навіть власною галереєю майстерною за 250 тисяч доларів. Та хто ж це все спонсорує? Після доленосного знайомства із сином бізнесмена Ігоря Гринкевича справи художниці досить швидко пішли угору. Відмиті гроші Рома тупо вкладав у Соню. Мазня стала головним інвестиційним проєктом молодшого Гринкевича. Але художниця заявила, що не спілкувалась з коханим про його бізнес та роботу, бо її це не дуже цікавило. Вона не знається на системі державних закупівель, тому й довіряла нареченому. Спочатку Морозюк не коментувала скандал взагалі, проте днями художниця все ж написала великий пост, де переконує, що дорогі речі купувала собі сама і до грошей Гринкевичів не має жодного відношення. А якщо все-таки провину її нареченого буде доведено, пообіцяла розірвати